У центрі масової вакцинації, що працює на третьому поверсі торговельного центру «Фортуна», працюють лікарка, реєстраторка, медсестра та адміністраторка. Всі співробітниці центру первинної медико-санітарної допомоги номер 10 щеплюють 4 вакцинами – Файзером, Астразенекою, Коронаваком та Модерною. Запоріжанка Оксана Овчарова сьогодні щеплюється проти COVID-19 вдруге. Обрала вакцину Коронавак. А чому вирішила щеплюватися? Тому що треба. Добре, що відкрили, що не треба нікуди їхати. А першу дозу де ви робили? Першу дозу робили в Ашані. 75-річний Валерій Гулєша прийшов сьогодні робити щеплення проти коронавірусної інфекції разом із дружиною Людмилою. Це перше щеплення. Це перше щеплення, адже нікуди не пройдеш тощо. Дуже зручно, я тут поруч живу, дорогу перейшов і все. А рідні, близькі у вас щепилися? Да, от дочка. Так, ось донька сидить, 2 рази щепилася. Розстояння від роботи до даного місця прививки нормальне, виходить, удобно. Центр масової вакцинації у торговельному центрі «Фортуна» працює щодня з 9 до 20 години. Сьогодні протягом першої години праці тут щепилися 6 людей, розповіла Суспільному Інна Михайлівна, сімейна лікарка центру первинної медико-санітарної допомоги номер 10. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.